Добрий день, шановні друзі. Зараз я хочу розказати, що відбувається в Новопавлівській громаді за останній час, от з начала весни. Спочатку я не хотів цього робити, думав, що ми будемо просто працювати і все, але дуже великий інтерес до нашої громади з боку жителів всього району, які наблюдали за тими, як це, преобразуваннями, які відбулись в кінці прошлого року. І дуже великий інтерес, що ж робиться, що відбувається, чи і робиться взагалі що-небудь. Значить, і от сьогодні ми проїдемось по тих участках робіт, які зараз відбуваються в Новопавлівській громаді, і винесемо це на ваш розсуд. Зараз ми знаходимося на трасі Новопавлівка-Межова, яку ми зачищаємо. Тут ростуть тополі, колись вони давно були посаджені, я точно не знаю, в якому році вони були посаджені. На моїй пам'яті вони завжди вроді були такі. Зараз дуже багато сухих, дуже багато виросло тут різних кущів. От конкретно перед нами терновник, який здоровий кущ, ми його вирубали. І ці всі відходи деревини, ці всі порослі ми преобразуємо в щепу, якою прямо зараз затаплюємо наші комунальні заклади, школи. Для економії вугілля, я думаю, що ми на слідуючі ріки, на найближчі декілька років, ми повністю зможемо обійтись без вугілля, використовуючи цю власну сировину, яка вроді як вийшла дармова. Зараз ми їдемо по дорозі з Новопавлівки на Межову, і ми бачимо, що ростуть тополі досить старі, дуже багато з них сухих, які падали, вітер падали вони на дорогу, на поля, ну, чистили від старих сухих тополь. Це все було зроблено силами жителів Новопавлівської ОТГ, і частково допомогли нам, тут знаходиться територія Межівської ПТУ, і от оце вони робили тут узбіччя, працівники Межівського ПТУ во главі з директором Кропив'янським Володимиром Віталійовичем. Ці всі пеньки через деякий час ми поубираємо, повикорчовуємо їм і зробимо тут красиву обочину нашої дороги. Україна, і щепи, яку ми заготовили, тут її десь близько 120 тонн на сьогоднішній день. І я думаю, що ми заготовимо за декілька місяців наведення порядку, у нас буде більше 1000 тонн, не думаю, що ми застелимо весь цей участок. Ну, крім катастрофічної ситуації з складовищами, ми маємо катастрофічну ситуацію із мусорками, взагалі з мусором у нас в Новопавловці. Глобально просто все завалено мусором і все завалено руїнами хат старих, де кожна руїна – це мусорозвалище. І ми бачимо, що навіть в річки зараз у нас, в нашій річці, люди виносять і кидають мусор прямо в річку. Дуже багато стихійних звалищ, тому що немає централізованого міста, але це треба обов'язково зробити, і оці всі сміттєзвалища уберемо.
це ми біля мосту через річку Солона. І тут ми теж навели порядок. От тут були тягарі зараз і так далі, повипилювали, пооставляли, ну, поукультурювали дерева і повикорчовуємо ці пеньки, і у нас тут, ну, будемо так казати, єстественний парк. Да, ну, щось таке. Ну, це все пошеретуємо, дрова уберемо. За барами, за магазинами. Тут було, ну, щось страшне, неймовірно страшне просто. Зарослі, мусор, жах просто. От ми зачистили, вирубали те, що було, пошеретували ветки. І зараз грібаємо, потім вивеземо, і ми отримали тут знову, в общем-то, парк. У мене є мечта перенести сюди базар, ну, тут ринок, який у нас по понеділках. Я думаю, що ми тут зробимо цивілізований ринок. Лікарні Новопавлівської, таке красива будівля. Колись тут я кілька разів лежав в цій лікарні. Дуже жалко цю будівлю, але поки що немає розуміння, що ми з нею будемо робити, але щось ми точно придумаємо з цією будівлею. От. А тут були глобальні зарослі, мусорка стихійна, ну, майже в самому центрі села. От ми вирубали і зачищаємо зараз, ну, зараз там трактор працює, він тут працював, потім вирішили, що краще там спочатку навести порядок. І тут, ну, от в ближайше время ми все це вивеземо, і я надіюсь, у нас буде порядок. А це ми знаходимося на трасі Новопавловка-Муравка, чи Новопавловка-Покровськ, бивший Красноармієць, Муравка, да? Муравка, Донецька область. Донецька область, яка була розбита, її розбили і танками, да просто від времени, да, вона розбита. І от по ініціативі місцевих одноосібників, один із них, Костюк Олександр, він розкаже, що вони робили, як вони зробили. Це все зроблено за їхні кошти, їхнім трудом, їхніми людьми, в общем, це таке, ну, багато. Ми, Бондик Вадим Миколайович, Гнілов Олександр, Сулімо Ігор, ну, у нас багато, навіть автолюбитель, пенсіонер, шахтар Сергій Хведорович Яцура, і той приймав активне. І я проїжджав по цій дорозі позавчора, то вони засипали до самої границі, до межі 7 кілометрів, да. От вот вони засипали, зробили такий ямковий. Потратили 70 тонн шлаку. Да. Ого. 70 тонн, да. 34, а то і 36, думали, хватить, а воно не 70. Ну, це рівно, це десь 70. Вони потратили приблизно 50 тисяч, мабуть. Ну, десь 42. А це ще ж труд там і те саме, да. Ну, от вона народна ініціатива. Навіть оставили 300 кілограм, відвезли на межову, де нам на містку ямки, що до Роділ не хватило їх того асфальту, і там засипали. На містку, де біля ставка, можете побачити. Ну, от, якби, можемо ми совмісними, у мене велика надія, що ми спільними зусиллями, от таким народним движенням, ми трошки полагодимо, ну, нашу Новопавлівську об'єднану територіальну громаду. І ще одне, якби ми зняли мусор, може хтось упізна свій мусор та прибере його. Зараз ми його знімемо, да. Знімемо. Там же номер, так? Да? Якби хтось, може, хто впізнає його, свій мусор.
Ну, невже ж це? Ми знаходимося тут на цій трасі, ну, ми дійшли буквально від місця першої зйомки, там 10 чи 20 метрів, і тут у нас є относительно централізована свалка, да? А люди прямо напротив, от через дорогу висипають. То я хочу звернутися до всіх людей. Люди добрі, ну є же вон воно видно, та централізована свалка. Ну невже ли так важко туди, от це, от хоча б туди його вивезти? Тому у мене дуже велика просьба, ми хочемо навести порядок. У мене лично дуже великі надіжди на те, що ми наведемо порядок. Ну, хочеться, щоб кожен в цьому прийняв участь і прежде всього своєю головою. Звертаюсь до жителів Новопавловки, які мають свій транспорт, там машини, тілеги, які вивозять будівельний мусор. Вивозьте, пожалуйста, його от сюди. Поки у нас немає такого офіційно централізованого мусорозвалища, да, давайте возити сюди. Це траса на Муравку за виїздом з Новопавловки навпроти старої тракторної бригади. А всі знають. Ну, зараз ми проїдемось по одній з вулиць нашого села. Це Тельман, окраїна. І бачимо от рівень жаху, ну, як лично для мене. Зарослі, бур'яни, руїни. Ну, в общем, я не знаю, тут, мабуть, мені було б страшно тут жити. Да? От. Тобто люди виїжджають. Ну, ми бачимо, що вже трошечки це люди, це самостійна народна ініціатива, вирубають люди. Це дуже, дуже надихає. Дасть Бог, ми спільними зусиллями наведемо, дамо ладу нашій громаді. Садика Віночок, де ну, теж зараз це практично до нормального становища ділянка. Повбирали коріння, викосили, вирубали ці порослі, повбирали коріння, згорнули в кучу. Тепер залишилось повивозити ці кучі, які найближчим часом. Повивозимо, вирівнюємо тут площадку, і я думаю, ми посадимо тут дерева, якесь зробимо по типу парку, щось таке подумаємо. Це ще один елемент народної ініціативи. Це хлопці, отут живе Коля Яцура і близлежащі ребята, по-моєму, тут Паша Лисунов і ще хтось, я всіх не знаю, хто тут приймав участь, але вони хочуть тут зробити дитячий майданчик. І ми їм допоможемо в цьому зробити, отут на цьому пустирі зробимо дитячий майданчик тут. Ви казали, вже суму називали, скільки ви зекономите на углю? Значить, в бюджеті Новопавлівської сільської ради на 2019 рік закладена сума 800 з якимись копійками тисяч гривень на вугілля. І от ця сума, вона буде повністю зекономлена. І ми заготовимо дров і будемо опалювати дровами. Таким чином, грубо говоря, ця сума піде на благоустрій. Я думаю, що на цю суму ми зачистимо всі
основні от такі очаги безобразія в нашій громаді, не тільки в Новопавлівці. Зараз ми їздимо по Новопавлівці, а там ще є Богдановський, Старостинський округ, дуже зарощі села, наприклад, Федорівське, дуже в такому жахливому становищі Солоне, то ми там теж будемо це робити, це саме, тобто зачистимо всі кладовища в громаді і самі великі от ці от мусорки. В общем, я не знаю, скільки це займе часу, але ми будемо працювати і працювати. Я вважаю, що саме головне – це навести порядок в своєму домі, а потім вже дивитися, що робити, що строїть, ну, як розвиватись далі. На самом деле у нас не так все погано, але цим репортажем мені хотілося б показати, що ми робимо на цей час. І з якоюсь періодичністю ми будемо робити репортажі по тому, як міняється ситуація в селі і в громаді. До кращого. В усій громаді. Будемо надіятися, що до кращого. Близько 100 чоловік задіяні в різні періоди, і дуже хочеться відмітити Кутній Андрій, Костюк Олександр, Почтовик Віктор, Скочко Анатолій, Харченко Олександр, Гнілов Василь, потім брати Скочки Микола та Володимир, Коротун Володимир, що працюють люди з задоволенням, тому що видно результат і всім хочеться навести порядок в своїй домівці. Дякую вам.